У Вищій Лізі 13-14 квітня відбулися два пропущені матчі другого етапу. Вони мали важливе значення для формування фінальної четвірки в групі команд, які виборють перше восьме місця Вищої ліги України. У Івано-Франківську місцевого Верла приймала Ніко Баскет з Миколаєва. Підопічні Павла Пискарьова зуміли здобути дві перемоги. Відтак прикарпатські баскетболісти повернули собі першу сходинку турнірної таблиці. Ведмедів наразі переслідує Львівська політехніка та Хімік-2, які посідають відповідно друге та третє місця. Додамо, що Говерла виграла 6 з 7 останніх матчів. У тому числі двічі переграла «Золотий вік». Саме команда з Кропивницького опинилася за межами чільної четвірки після звітних матчів. У наступному турі, який відбудеться 21 та 22 квітня, Говерла відправиться до Маріуполя в рамках передостаннього туру другого етапу. В рамках 24-го туру футбольного чемпіонату другої ліги України Івано-Франківський тепловик Прикарпаття відправився на Одещину, де в маленькому селищі Зоря відбувся двобій проти шостої команди першості ФК «Балкани». Зважаючи на те, що в першому колі підопічним Володимира Ковалюка вдалося на стадіоні «Рух» досить упевнено переграти балканівців 3-1, фаворитом у звітному поєдинку все ж були одесити. Цікаво, що саме цей колектив залишався єдиним у чемпіонаті, який не зазнав гіркоти поразок на домашньому стадіоні. Відтак перед прикарпатцями стояло досить непросте завдання. А зі старту поєдинку ініціативу до своїх ніг прибрали господарі поля, що на парі з важкими погодніми умовами, а саме вітром, тримало на прузі оборону франківської команди. Всередині тайму Урсуленку таки вдалося пробити захисні редути Прикарпаття. Дальній удар вразив самісіньку дев'ятку воріт Вульчина. За мінімальної переваги господарів поля суперники пішли на перерву. Втім, у другій половині ініціативу перехопили франківці. Їхній тиск на ворота суперників таки приніс свій результат. Вепреки Денега добре пропрацювали підготовці атаки, доставивши м'яч з правого краю в центр. А Тарас Бойко прийняв круглу і хорошим ударом з лівої ноги метрів 25 влучно пробив у лівий дальній кут воріт. Після пропущеного м'яча «Балкани» почали нервувати, тим самим провокуючи грубість на футбольному полі. Водночас до кінця поєдинку нікому так і не вдалося відзначитися. Нічия 1-1, тож тепловик мав би бути задоволений одним очком на виїзді. Ну, скажу чесно, мені дуже симпатизує команда «Балкани». Ми грали вже, я говорив, що 3-1 ми, правда, виграли Івано-Франківську, але з другої ліги, з усіма командами, з ким ми грали, вона грає в такий футбол, який зараз сучасний. І я, чесно кажучи, боявся за результат, бо все-таки ми грали на виїзді і старалися як могли. Хоча ми, мені здається, ближче були до перемоги, у нас була і перекладина, і штанга, і були моменти. Але в цілому мені подобається команда, взагалі з Одеської області, три команди – це і Реал Фарма, і Жемчужина, і Балкани – показують досить достойний футбол для рівня другої ліги. І нам приємно грати з такими командами, котрі грають в футбол. І думаю, що і вболівальникам сподобалося грати. Ну, трошки погода нам зашкодила грати такий більш конструктивний футбол, бо бачили, що цей вітер трошки мішав. Але в цілому… В цілому мені сподобалася і гра, і, звісно, що я результатом задоволений, все-таки одне очко на виїзді, це є позитивний результат для нашої молодої команди. Чесно кажучи, коли ми приїхали сюди, я трошки план поміняв, бо тому що, кажу, ця погода трошки за свої корективи. Ми хотіли грати від оборони, але так вийшло, що перший тайм ми мусили грати від оборони, бо ми грали проти вітру, а другий тайм ми вже грали першим номером, бо ми за вітром, вже була ініціатива в наших, як кажуть, руках. Жалко, що не забили, в кінці мали два моменти таких, що могли реалізувати. Ну, це є футбол, зато і люди люблять цей футбол. Територія України дуже велика, і оці переїзди, розумієте, все залежить від бюджету команди. Ми стараємося економити і стараємося приїжджати в день ігри. Якби можна було за добу приїжджати, відпочити, в готелі переночувати, потренуватися, тоді, може би, інший результат був. Але на даний момент є такий момент, що економія грошей, і воно виходить, що вдома ми граємо потужніше, ніж на виїзді. З 8 по 11 квітня столичний Палац спорту приймав матчі основного раунду кваліфікації Чемпіонату Європи з футзалу. Приємно, що честь національної збірної України захищали одразу четверо гравців Івано-Франківського «Урагану», які зуміли долучитися до перемог синьо-жовтих. Зокрема, у першій грі зі збірною Бельгії гол Сергія Коваля виявився єдиним і відповідно приніс нашій збірні 3 очки. А міг також забити і Петро Шутурма, але своїм шансом не скористався. У наступному матчі проти Чорногорії чимало часу на майданчику провели ще два івано-франківці – Михайло Зварич та
та Ігор Корсун. А зокрема, в активі Зварича результативна передача, а у другому таймі за нічийного рахунку 2-2 ефектним голом Петро Шутурма знову вивів українців вперед. У підсумку 4-2 на користь синьо-жовтих, які здобули дві непрості перемоги. А натомість у вівторок, 11 квітня, у групі С відбулися завершальні матчі кваліфікації Євро-2018. Спершу Бельгія зустрілася з Чорногорією 2-1, а пряму путівку на чемпіонат Європи у Словенії розіграли між собою збірні України та Хорватії. Поєдинок пройшов у драматичній боротьбі. За рівного рахунку 1-1 українцям вдалося вирвати перемогу. Господарі здійснили стрімку контратаку. Разовано віддав на ураганівця Коваля, той повернув м'яч на партнера, після чого Шкірян опинився у воротах. Під шалену підтримку вщен заповнених трибун Палацу спорту, підопічні Олександра Косенка зуміли стримати шквал хорватських атак, здобувши перемогу і пробилися на континентальну першість до Словенії. Дуже старались, честь країни, хотіли відстояти, все саме найкраще віддали, всі емоції всі вийшли. Не знаю, дякуємо Україні, дякуємо глядачам, все супер, йдемо далі. Хорвати казали, що вони зберегли сили на Україну, але все ж таки грали по рахунку, стояли, старалися відстояти його. Як було позиційно грати проти Хорватів, це навіть не Бельгія, ну і не широкоплечі Чорногорія? Ну, з самого початку зразу хотіли забити гол, щоб показати їм, що сьогодні на домашньому майданчику ми хазяїни. Не знаю, ну якось вийшло так, що хорвати трохи піздулися, початок був нехороший, але ми старалися до кінця, пресингували, пресинг вдавався, моменти почали получатися, все добре. Казав от Коля Грицина, що домовилися ви в роздягальні, що за будь-якого рахунку будете грати. Коли став рахунок 1-0, це ще до перерви, що ти відчував, що ти думав, блін, все крахом? Ні, нічого не було, тільки більше стало сил, більше емоцій, хотілося тільки. Глядачі почали гнати нас вперед, все ще було класно. Не знаю, якось ще більше стало сил і вийшло ще більше все. На третій матч таки дочекалися, щоб Палац спорту завівся, от справді завоювали публіку. Як було грати за такої підтримки? Це нереально просто. Так, да, підтримка була взагалі супер, бо такі матчі якраз для нас і для глядачів і є, що такі топові команди грають між собою. Ну тут по-іншому ніяк. Завдання є, це не наш, не приділ наших можливостей. Ми можемо більше набагато, так як показали з Іспанією ігри. Думаю, будемо тренуватися, буде все добре. Набагато більше це мається на увазі не 1/8? Звичайно, будемо боротися за медалі. Ми туди і їдемо за медалями. Дві прикарпатські спортсменки повернулися з європейської першості зі срібними медалями. Ілона Семків посіла друге місце на чемпіонаті з вільної боротьби серед молоді, а Вероніка Івасюк теж завершила свій виступ на чемпіонаті з важкої атлетики на другій сходинці. Спортсменки розповідають, перше себе випробувало на змаганнях такого рівня, тому для золота їм забракло досвіду. Можливо, чуть-чуть треба було розумніше поставити сутичку, чуть-чуть розслабилася на перших секундах і дала 6 балів, а потім відігравалася і не хватило чуть-чуть. Вирвала штангу вагою 95 кілограм, поштовхала 111. В сумі набрала 206 кілограм. В принципі, на що була готова, та й підняла. Можливо, в ривку могла трошки більше. Тим не менше, з таким результатом не згідний тренер юної Ілони Максим Кравченко. На його думку, перемогу його підопічний цинічно вкрали. У фіналі наша спортсменка поступилася росіянці. Тренер стверджує, що за підсумком поєдинку усі троє суддів віддали перемогу українці. Але команда суперника не погодилась з таким вердиктом. Росіяни кинули протест, і координатор ЮВВ, котрий наглядає за суддями, взявши, передивившись, відмінивши рішення всіх трьох суддів і своїм особистим одним рішенням віддав перемогу в бік російської спортсменки. Чому вони так поступили? Можливо, було замітно, що тягнуть російську команду на перше командне місце, але... А поки що спортсменки активно готуються до наступного чемпіонату Європи, який розпочнеться вже на початку травня. Та в перспективі націлені потрапити в національну збірну України на Олімпійські ігри 2020 року.